Всім доброго дня! Рано чи пізно кожна людина в своєму житті стикається з таким питанням, як ремонт. Ось і перед нашою сім'єю виникла необхідність зробити ремонт у вітальні. Найпростіше завдання – це пофарбувати стелю. Цю роботу ми зробимо самі. Шпалери на стіни будуть клеїти працівники, які вміють це робити. Вкладання нового ламінату покладено на мене, демонтаж старого ламінату теж буду робити я. Кімната майже порожня, з мебелі тут тільки залишилась ось ця підставка від стінки, ось ця шафина. І якщо необхідно подивитись телевізор, то потрібно лягти ось на цей коврик, покласти під голову подушку і, як то кажуть, вести половою життя. Перед нами сьогодні стоїть завдання придбати шпалери, подивитись ламінат і подивитись на міжкімнатні двері. У нас є ідея поміняти у всій квартирі міжкімнатні двері, але це поки що ідея, можливо ми її будемо реалізовувати в цьому році, а можливо перенесемо на наступний рік. Тому зараз поїхали по магазинах. День виявився доволі продуктивним. Шпалери ми придбали.
Подивились ламінат і навіть, в принципі, зробили, напевно, вибір. Ознайомилися з асортиментом дверей. Поки що думаємо. Ось така, власне, ситуація з нашим ремонтом. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я буду знімати продовження. Якщо не цікаво, теж пишіть, щоб я знав. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.